Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Малеча, яка з 3 років вже може готуватись до дорослих змагань і мати свої досягнення. Саме про такий розвиток будемо говорити з тренеркою, фітнес-тренеркою, тренеркою з повітряної гімнастики. Це Марина Сухач. Сьогодні наша студія. І Марина започаткувала такий вид, таку направленість, таку діяльність, як розвиток маленьких діток з дуже малого віку, тобто це 2-3 роки, і ці діти вже знають, що таке повітряна гімнастика, ви їх привчаєте до цього виду спорту, так? Марино, я рада тебе бачити, і знаю, що все, що ти робиш, все пов'язане з тобою, з твоїм розвитком, перш за все, і з розвитком твоїх дітей. Це теж так є. Тобто в тебе підростає твоя малеча, так. І ти вже знаєш, як треба поводити себе з такими ж маленькими дітками. Ну, так случилось, що в мене є маленька донька, і якраз виповнилось 3 роки, і також в мене працюють тренери, в яких є діти, вони приблизно такого віку, і ми вирішили, чому б ні, і зробити таке тренування для самих маленьких діточок, тому що чим раніше починає дитина займатися, їй легше це дається, вона стає більш розвиненою, і більших успіхів вона може досягти. Все ж маленькі, це діти, але я розумію, що це ваші діти, і на такому прикладі ви можете зробити внесок в розвиток українського спорту, бо ви будете знати, як працювати з такими дуже маленькими дітьми. З чим ви зіштовхнулися, коли почали таку роботу? Ну, ці діти, вони дуже маленькі, і вони люблять гратися, а тренуватися люблять менше. Тому ми вирішили зробити формат тренувань у ігровій формі, тому що дітям повинно це бути цікаво. В такому віці їх не можна ще заставити, і повинно тільки їх зацікавити. Тому ми додали туди основи ритмики, рухових ігор, хореографії, акробатики. Зробили тренування якомога різноманітнішим, щоб дитині це не наскучило під час тренувань. Ну, звісно, будуть перерви просто потанцювати, погратися, поспілкуватися. Все ж кажуть, що з такими маленькими дітками дуже відповідально займатися. І якщо це твоя дитина, то ти розумієш, на що можуть бути направлені ті чи інші рухи, бо ти вже її вивчив з самого народження. А коли це діти з інших родин, то, можливо, у них не був такий формат. І вони не знали, як потрібно себе поводити. І батьки, можливо, з ними теж не займалися. Як ви починаєте спілкування як з батьками, так і з маленькими дітками? І на що направлені перші результати вже? До чого ви йдете в такому віці? Ну, перше тренування – це таке своєрідне тестування. Тренер дивиться по дитині, її особливості, розвитку, що вона може, що вона не може. І потім поступово йде далі. Тобто у нас до кожної дитини буде індивідуальний підхід. І кожна дитина, вона є індивідуальність, вона розвивається по-своєму, у неї якісь переваги, вона щось вміє раніше за інших, а щось навпаки. Тому треба підходити от індивідуально до кожної дитини. По своїй дитині я подивилася, думала, що я її знаю, але ми не були 2 тижні у студії, і вона прийшла і залізла вже на гамак, зробила ті вправи, які не робила раніше. Тому ми своїх дітей іноді до кінця не знаємо, вони приносять нам такі сюрпризи. А це так з'ясувалося з іншим тренером? Ні, зі мною. Просто я їй сказала, давай спробуємо так, вона зробила. А ну, буквально 2 тижні тому вона ще боялася. Діти так стрімко розвиваються і ростуть, що ну, для дорослої людини це просто як диво якесь. Треба постійно дивитися і шукати новий підхід до неї. З якими підходами ви вже тепер знаєте, що треба робити, і, можливо, зробили для себе теж відкриття, коли почали займатися з такою категорією, з такими малесенькими дітками? Зробили відкриття, що якщо дитина каже «не хочу», це означає «не хочу», ти ніяк її не заставиш. Тільки потрібно якось зацікавити. Зробили також відкриття, що якщо діти знаходять собі якісь, як це сказати, таких людей, які стануть на їх бік,
вони вже не будуть тренуватися. Якщо вони хочуть гратися, вони організують цю кампанію, будуть гратися. По батькам іноді діти хочуть, щоб батьки знаходились з ними в приміщенні, дивилися на них і щось їм підказували. А іноді діти зовсім по-іншому себе ведуть у присутності батьків. І коли батько чи мати виходить, вони тоді включаються в робочий процес. Тому також треба індивідуально підходити до цього моменту. Але ж є чіткі правила. Ми знаємо, що у деяких видах спорту, коли займаються з такими малесенькими дітками, то вже виставляють одразу правила. Батьки, наприклад, не мають права заходити. І дитина займається суто з тренером. І дитина не повинна запізнюватися. Якщо треба зробити вправу, то вона її обов'язково виконує. І ось такий, можна сказати, суворий підхід до маленьких діток, він змушує їх дисциплінуватися з самого народження. Отак. Чи ви так робите? Ми робимо, але не з першого тренування. От коли перше тренування, перше знайомство, потрібно завоювати довіру дитини, потрібно їй дати зрозуміти, що вона знаходиться в безпеці, познайомитися з тренером, щоб вона подивилася ставлення своїх батьків до цього тренера, щоб відчула себе у безпеці. Тому я вважаю, що з першого тренування прям сурово так от казати, все, ти вийшов, зробив, дитина просто не захоче приходити наступного разу. Тому поступово адаптуємо і намагаємося зробити так, щоб було комфортно і тренеру, і дитині, і батькам, які приводять дитину. Чи дивитесь ви на розтягнутість дитини, чи дивитесь ви на її фізичну форму? Адже те тестування, з якого ви починаєте, воно, мабуть, дає вже вам розуміння, на які вправи можна розраховувати, що потрібно робити з цією дитиною? Так, звісно, дивимось. А у чому плюси таких малих діточок? Вони дуже гнучкі. Тому важливо цей момент не пропустити і займатися саме з цього віку, десь 3-3,5 роки, дивляться по дитині. Є раніше дітки займаються, але це більше як виключено, тому що діти в цьому році ще не повністю сформувалися і треба обережно підходити, щоб не нашкодити дитині. Це, мені здається, здоров'я повинно стояти в пріоритеті, ані там якісь досягнення. Тобто здоров'я, якийсь психологічний розвиток моральний, а потім вже на третьому місці йдуть якісь досягнення спортивні. Тому що дитина – це ж найцінніше, що є в житті кожної сім'ї. Звичайно, якщо діти вже одразу йдуть в той чи інший вид спорту, то батьки теж повинні розуміти, що спочатку здоров'я, а вже потім інше. Але ж ми знаємо, що у деяких видах спорту потрібна виворотність ноги, потрібно, наприклад, мати таку розтяжку, таке розтягнення, якого дуже важко досягти, якщо ти вже, наприклад, доросла і сформована людина. І чи не шкодить це дітям? У нас тренери займаються всі з великим досвідом. Наприклад, тренер з хореографії, у нас артистка балету, яка пройшла цей шлях, вона сама танцювала, її розтягували, і у неї є цей досвід, вона це все перенесла на собі. І в неї є маленька дитина, це дуже важливо, тому що вона розуміє, як з дітьми треба спілкуватися і як треба займатися, щоб і максимально досягти результату на тренуванні, і при цьому не нашкодити. Які вправи треба робити, на що треба звернути увагу, як психологічно як підійти. Тому що деякі діти, вони просто бояться болю і ще не почалося тренування, вони вже все боляче, я там не буду розтягуватися, я не хочу. Тому треба спілкуватися і розмовляти, і розповідати, для чого це потрібно. Але все ж діти, мабуть, не дуже то й хочуть терпіти знущання, щоб було боляче, наприклад. Чи можна без цього? Чи можна обійтися, можливо, під своєю вагою трошки розтягуватись? Чи це буде повільніше? Так, в цьому віці вони розтягуються під своєю вагою, тому що вони дуже гнучкі, їм необхідно додавати таких зусиль, як дорослій людині. А боляче тоді від чого? Я кажу, що деякі бояться, що буде боляче, вже кажуть, що боляче, я не буду. Тобто вони насправді то просто собі так уявляють, що це може бути, ой, я так не зроблю, так? Це якийсь страх працює. Так, треба пояснити, що це не страшно, це не боляче, можливо, навіть на своєму прикладі, якщо це можливо.
Які обмеження ви ставите для трьохрічних, двохрічних дітей? Адже повітряна гімнастика, вона вимагає одразу розуміння висоти. І якраз коли людина поборе цей страх, що вона не впаде, що нічого з нею не станеться, то якраз тоді вона, мабуть, і зможе підкорювати оці всі трюки, підкорювати різні ті елементи, які потрібні в цьому виді спорту. Ну, ми перші також тренування намагаємося невелику висоту зробити. Все там в матах, все в покриттях. Там, якщо навіть дитина падає, то це буде безпечно. Страх висоти у цьому році його майже немає. Навпаки, треба берегтися, щоб вони не залазили кудись дуже високо, тому що вони нічого не бояться в цьому віці, боїться більше тренер. Угу. Ми, до речі, маємо вже світлини там, де дітки показують свої результати. Марино, чи можете ви вже похвалитися тим, що діти щось так вміють? А у нас от тільки-тільки перші тренування, але можу похвалитися, вміють робити, ну це вже більш дорослі діти, ці, звісно, що вміють. Ці все вміють вже робити, так. Звичайно. І якраз до таких... Ці вже бояться більше, ніж оці трьохрічки. Ці бояться. Ці якраз вже дійшли до тих можливих і неможливих випробувань і пройшли на своєму шляху вже багато чого. Це участь у змаганнях, так. Марино? Це якраз ми зараз побачимо те, до чого можуть дійти маленькі діти. Які змагання були? Ну, це світлини з фестивалю повітряної гімнастики. Зараз у чемпіонатах, фестивалях є група «Міні», це від 3 років. Якраз діти вже беруть участь у змаганнях. Там трошки для них легші умови. На сцені може стояти тренер, не допомагати, але морально якось підтримувати, щоб дитині було легше. Угу. І вони такі маленькі, дуже уміляють, визивають дуже такі емоції. Ну так, найменші дітки приємні. Гарно себе поводять вже тільки тим присутністю своєю, якщо так. Вони вийшли, якщо вони стали біля гамака. А що потрібно? Які треба виконати елементи? Це умови вже є такі, так? Треба умови виконувати. Є, якісь... Елементів обов'язкових немає, але є заборонені елементи, які не можна навпаки виконувати. Є ще більш коротка музика, ніж у дорослої людини, наприклад, щоб номер був не такий важкий. Угу. Ну і тематика. Дитина повинна виконувати щось під дитячу, там більш музику. Дуже смішно дивитися, так. Як дітки тренуються, і видно, що вони з задоволенням повторюють. Поки що вони дивляться на тренера, на маму можуть дивитися і повторювати за нею. Але ж, знаєш, мені здається, що тобі, мабуть, складніше, тому що вдома ти мама, і можна капризувати, можна щось просити, а тут ти тренер. Як ти виставила межу між мамою і тренером? Навіть не знаю, напевно, я її не виставляла. Я просто своїм прикладом, не знаю, вдохновляю свою дитину, тому що вона хоче бути як мама. Якщо я щось роблю або треную інших дітей, вона також хоче повторювати це, хоче залізти на це кільце, на цей гамак. Не треба її заставляти або примушувати до чогось, вона сама це хоче. Угу. А Марин, пригощайся, будь ласка, чаєм. Дякую. І ми також знаємо, що в тебе і старша дитина також дуже розвинена, і якось так сталося, що і хлопчик, і дівчинка в тебе, так? Так, і це як дуже хотілося, добре. Так і сталося. А Марин, а чи допомагає старший хлопчик у тому, щоб твоя маленька донечка займалася, може вони разом займаються спортом? Ну, у старшої дитини трошки інша направленість, він плавець. Він плаває, але допомагає мені тим, що він може побути з дитиною, коли я зайнята на тренуванні, він може привезти її там або забрати з тренування. Угу. Своїм прикладом також він надихає, тому що це улюблений старший братик. Тому, ну, звісно, допомагає. Це найкращий мій помічник. Все ж хотіла запитати, Марину, які елементи повинні бути обов'язковими для вікової категорії 2,5-3 рочки дітей?
Так, ділиться на елементи, які повинні бути в номері любого гімнаста. Дорослого або маленького – це елементи на баланс, рівновагу, елементи на силу, елементи на ризик і на гнучкість. Тобто от на ці чотири категорії повинні присутні бути. А для маленьких є багато заборон, елементи, які вони не повинні робити. Ну, тренер вже дивиться по підготовці дитини, також є ж поділяється на дебюти, новачки, аматори, профі. Тобто дитина у 3 роки може бути вже в аматорах, а може там перший раз виступати. Це все залежить від кількості змагань, в яких вона брала участь і з якими результатами вона виходила після цих змагань. Чи є вже приклади дітей, які досягли результатів, є вершини і є вже значущі перемоги і особисто для тебе також, як для тренерки? У мене зараз готуються дівчата наймолодші, ну їм вже 6 років. Ну, буде це дебют, тому тільки ми дізнаємося, я думаю, там будуть гарні результати, тому що дуже старанно дівчата працюють. А також є дівчинка, вона зайняла 2-е місце, у неї був дебют на гамаці. І я думаю, що будемо змагання. Так, думаю, що буде ще вищий результат, тому що більш вже наполеглива і не буде оцього моменту, коли перший виступ. От я пам'ятаю ці очі перелякані, і навіть момент був, коли судді сидять в одній стороні, а дитина повертається до нас за куліси і для нас починає танцювати цей танок, тому що звикла, що ну дивляться на неї тільки ми. Ну так, звичайно. А чи губляться діти і як впоратися з розгубленістю в такому віці? Ми намагаємося зробити якісь ритуали на вдачу, максимально підтримуємо. У нас вже зараз така велика команда, і коли хтось виходить на сцену, то спускається в зал і починає там аплодувати, щось вигукувати. Відчуття, що там не 10 людей, а там сотня в залі зібралася. Настільки активна підтримка. Це дуже допомагає спортсмену, це дуже-дуже підтримує його. Я бачила, коли маленькі виходять, чи це, наприклад, на кригу виходять, чи це вони виходять просто на турнірні змагання, то їм часто дарують ведмедиків, там які іграшки, якісь квіточки. Тобто чимось заохочують дитину, щоб їй 2-й, 3-й раз вже було легше виходити, щоб вона взагалі не звертала увагу на те, що ось тут так потрібно все зробити, напруження не відчувала, а щоб їй було легко, комфортно, і вона знала, що якась іграшка буде в кінці. Так, іграшки дуже люблять діти і квіти, так, особливо дівчата. Не практикуєте ви такого? Ну, буде перший виступ, обов'язково подаруємо, а бачила, юним спортсменкам дарують квіти, і це дуже приємно. Особливо дівчатам приємно від чоловіків, від батьків. Це така увага, яка приємна кожній жінці, маленькій і великій, я думаю, всім. Марин, я тобі дуже дякую, що сьогодні дала можливість дізнатися, як тренуються наймолодші дітки. І тим більше в такому відповідальному виді спорту. Це повітряна гімнастика. І як маленькі дітки можуть підготувати себе і підготувати своїх батьків до того, що вони вже в майбутньому будуть спортсменами. І про їхні результати ми сподіваємося, що вже ось скоро побачимо перший дебютний виступ наймолодших твоїх вихованок. І дуже хочемо побажати їм успіху. Дякую. І тобі також, тому що ти і засновниця школи, і ще й тренерка, і все разом, і дуже відповідально. Тож, нехай все складається добре, а ми з радістю будемо чекати на найкращі результати від наших наймолодших спортсменок. Зустрінемося вже за декілька хвилин.